Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. 13 помешкань хмельничан відключили від гарячої води через борги за теплопостачання в цьому опалювальному сезоні. Про це повідомила заступник директора «Хмельницьктеплокомуненерго» Світлана Остапюк. За її словами, нова хвиля відключень розпочнеться з 1 квітня. Попередження про це з'явилося на будинках багатоповерхівок, зокрема на вулиці Прибузькій, 6. Від гарячої води відключатимуть тих, хто заборгував за тепло понад 2 тисячі гривень. Відповідно до статті 25 закону про теплопостачання, відповідно до пункту 28 правил користування тепловою енергією та до договорів з мешканцями на надання послуг з теплопостачання, ми маємо право відключати боржників від системи гарячого водопостачання і централізованого опалення, роблять видимий розрив в системі гарячого водопостачання, ставлять глушки. Раніше ми практикували пломбувати, ну деякі такі споживачі є, які зривають пломби і користуються. Людина сплачує, виходимо, знову відновлюємо. Теплокомуненерго не має права відключати помешкання боржників від гарячого водопостачання, якщо це не прописано у договорі між споживачем та комунальним підприємством, повідомив юрист Антон Заболотний. Для захисту своїх прав радить споживачам звертатися до суду. Відключення боржників від гарячого водопостачання може бути, якщо це передбачено в договорі, кожному конкретному договорі, як санкція чи як випадок. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги і порядку надання цих послуг, єдина санкція, яка може бути застосована до боржника, це пеня. Суд треба звертатися, якщо житлово-комунальні послуги не надаються. 60 мільйонів гривень боргують нині хмельничани за теплопостачання, каже Світлана Остапюк. Порівняно з минулим роком ця сума зросла втричі. На сьогодні майже 1200 жителів обласного центру мають борги за тепло від 15 тисяч гривень і більше. Новий водогін будують у Старосинявському районі. Він пролягатиме через 12 сіл, повідомив голова Старосинявської селищної ради Віталій Здебський. За його словами, прокладають водогін за кошти бюджету селищної ради та державної субвенції на розвиток інфраструктури. Завершити роботи планують до кінця року. Більше розповість Світлана Поробок. Світлана Демкова, жителька Лисанівці Старосинявського району, набирає воду у криниці на власному подвір'ї. Зараз, каже, в колодязі вода ще є. Зараз сніг розтав, появилось трошки. Ну, пару місяців вона подінеться вже. Вода в сільських криницях почала зникати 5 років тому, говорить Світлана Демкова. Коли її колодязь міліє, воду бере за 300 метрів від своєї господи. Вон там в долині там постійно є вода, і це бетонами звідти возимо. Там криниця така, десь там постійно є вода. І бетонами звідти возимо, представте собі. Води для себе і господарських потреб, каже Світлана Васильівна, на добу треба 150 літрів. У мене 4 корови, кожні треба літрів з 20 за день коровам. Плюс свині, плюс самим треба до хати і постирати. Староста Лисанівців та сусідніх Панківців Григорій Брицький каже, і приватні криниці, і ті, що в громадському користуванні, не раз чистили, але намарно. У нас склалось критичне становище з забезпеченням населення питною водою. Голова Старосинявської селищної ради Віталій Здебський розповідає, у 2017 році депутати прийняли програму «Питна вода Старосинявського району», яка передбачає будівництво водогону. Виділили гроші з бюджету селищної ради та отримали кошти державної субвенції. Частину з них, приблизно 500 тисяч гривень, повернули державі, каже Віталій Здебський. Погодні умови нам не дали використати ці кошти, бо треба було робити пусконалажні роботи під час зимового періоду. Через це, каже очільник ОТГ, будівництво водогону торік пригальмувалося. Всі роботи планують завершити цього року. Маємо зробити пусконалажні роботи і ці всі 12 водогонів ввести в дію. Плюс це дві скважини, які були побудовані в селах. Водогін пролягатиме через Лисанівці. У цьому селі, говорить староста Григорій Брицький, половину будівельних робіт здійснили. Вулицями проклали труби та чекають на водонапірну башту. Триває будівництво і в сусідніх Паньківцях, каже староста. Село Паньківці вже привезли 50-кубову в понеділок. Мають переїхати монтувати і ставити башню водонапірну. По селі Панківцях реконстрували дві скважини. Голова селищної ради каже, будівництво водогону до кінця 2018 року планують завершити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. Десять з половиною тисяч абітурієнтів Хмельниччини завтра випробують свої сили на пробному тестуванні. Складатимуть предмет на вибір, повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук.
Цьогоріч випускники обирали між 7 предметами. За словами Ірини Ковальчук, найчастіше абітурієнти обирали історію України, географію та математику. 24 квітня-березня ми мали здачу пробного ЗНО з української мови і 31-го завтра всі остальні предмети. Крім того, ми здаємо всі математика, хімія, фізика, географія, біологія. Ми завтра здаємо ще і іноземну мову. Ми вперше проводимо її з аудіюванням. Хочу нагадати, що аудіювання буде проходити і під час основної сесії. Виходячи з аудиторії, дитина забирає з собою тестовий зошит, забирає бланк відповіді, і надалі їй видається не бланк з правильними відповідями, а дається інформаційний бюлетень, в якому вказано, яким чином вона може дізнатися свій результат. Нагадаю, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 22 травня з тесту з математики. Результати тестування з усіх предметів учасники ЗНО отримають на власні інформаційні сторінки до 21 червня. Додаткові автобуси курсуватимуть у поминальні дні до хмельницьких кладовищ. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. 8 квітня з 8 до 17 години до Шаровечківського кладовища, окрім 39 та 50 маршрутів, їздитимуть 3 додаткових автобуси. Їхнє сполучення – Катіон, станція Гречани, через вулицю Західноокружну та Волочиську. У неділю 15 квітня додадуть 7 одиниць транспорту. На 15 квітня в нас буде продовжено рух всього громадського транспорту, який курсує до зупинки Катіон до кладовища Шаровички. Крім того, буде додатково задіяно 6 великогабаритних автобусів, також які будуть курсувати від зупинки Катіон до Шаровичка, кладовища Шаровички. І буде додатково працювати 32-й маршрут і, скоріше за все, буде ще додатково один автобус. Саме на кладовищі мікрорайоні Раково. 80 малозабезпечених жителів обласного центру та Хмельницького району отримують великодні подарунки. Акцію зі збору пасхальних кошиків ініціювали в обласному благодійному фонді «Карітас». Про це нам розповіла соціальний педагог організації Юлія Житкевич. Наразі триває збір продуктів. За словами Юлії Житкевич, долучитися до благодійної акції можуть всі охочі. Цьогоріч ця акція можлива завдяки власним коштам нашого благодійного фонду та звичайним хмельничанам, які є небайдужими і допомагають продуктам. Один пакунок коштує близько 400-500 гривень, і туди будуть входити такі традиційні страви, як паска, яйця, масло, ковбаси, сир. Акція закінчується 5 квітня, це, власне, буде саме вручення пакунків людям. Поки лише підготовка, збирання цих продуктів, їх пакування. Ще в нас заплановане на 5 квітня буде освячення. Реквієм Вольфганга Амадея Моцарта у виконанні 3 хорів зазвучить у Хмельницькому. Про це повідомив диригент симфонічного оркестру обласної філармонії Тарас Мартиник. Твір Моцарта виконують муніципальний камерний хор, симфонічний оркестр, хор музичного коледжу імені Заремби. Також до участі у концерті долучиться чоловіча група колективу «Козаків Поділля». Почути реквієм Моцарта можна буде 4 квітня в обласній філармонії, початок о 18:30. Саме три хори, бо такий твір, який дуже глибокий свій по своєму змісту, по своїй молитовності, по драматизму, про який повідає події Нового Завіту, чи святкові, чи ті, що чекають, які по книзі Апокаліпсу описуються. Тому цей весь драматизм, він якраз досить можна виразити таким насиченим, повноцінним, великим складом артистів хору. Це всі новини на цю годину. Побачимось!